Таю глядачу телеканалом. Студіо в ефірі. Програма діалоги. І з нашої програми сьогодні в Арсунові є єпископ Ужгородський Закарпатський, православної церкви України. І будемо сьогодні говорити з ним про страсний тиждень, про велике свято, яке вже до нас наближається. Вітаю вас! Вітаю слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі! Шановна студія. Ми сьогодні вже ввійшли в період страсного тижня. Я наперед хочу привітати всіх телеглядачів з наступаючим святом Великодня, святом Пасхи. Нехай Господь благословить усіх, обдарує найперше всіх здоров'ям, тому що теперішній період і взагалі період в нашій державі, в нашій області, є таким, що е, багато людей хворіють, і Пасху ми будемо цю зустрічати також е, момент. Е, Епідемії, епідемії коронавірусу і також до храмів Божих ми будемо йти також з певними умовами. Тому нехай Господь обдарує першу чергу всіх здоров'ям. Угу. Обов'язково. Я думаю, так і буде. Розкажіть, будь ласка, про страстний тиждень дні, які свята взагалі з кожним, починаючи з понеділка, ну і до завершення відзначаються? Е, найперше, ми повинні зрозуміти, що цей тиждень е, чому він називається страсним. Ми згадуємо останні дні життя Господа нашого Ісуса Христа, Його проповіді, Його зраду учнем Юдою іскаріотським взяття під варту, розіп'яття на Христі, смерть та положення у гріб. Якщо розібратися конкретно по днях, що відбувалося. То можна е розглядіти слідуючи: наприклад, у великий понеділок ми згадуємо проповідь Господа нашого Ісуса Христа е після того, як Він прийшовши з Віфанії. До Єрусалиму. І на Оливній горі Оливна Гора знаходиться біля самого старого міста. Він зібравши своїх учнів, розказував їм про майбутнє цього великого міста. Тобто про те, що скоро він показавши на храм Єрусалимський, сказав, що скоро не залишиться там камня на камені. Це було досить дивно, тому що фактично не так багато часу, як був цей храм. Відновлений, ось і е, цих декілька днів, понеділок, вівторок, Господь нагадує учням про майбутнє його друге пришестя, про страшний суд, про те, що буде відбуватися після того, коли він друге прийде судити живих і мертвих. Якщо брати, е, розглядати великий вівторок, наприклад, е, що відбувалося. У Великий Вівторок, то ми бачимо проповідь Ісуса Христа в Єрусалимському храмі. Ось і те, як його спокушали фарисеї. І, власне, у Великий Вівторок всім знайома фраза Кесарево-кесареве, а Богові Боже, тому що вже фарисеї чітко для себе вирішили, що вони повинні знищити, тобто віддати на проп'яття цього вчителя Ісуса Христа. Ось. І вони, підійшовши до нього, спокушали його, кажучи, чи потрібно давати подать кесарю? Господь сказав, дайте динарій. І показавши натовп по динарій, Він сказав: віддавайте кесареве, кесареве, а богові Боже. Ось. І такі досить цитати я виписав з Євангелія від Матфея, як Ісус Христос облічав. Фарисеї, він їм казав: Горе вам, книжники й фарисеї лицеміри, що схожі на гроби побілені, які зверху гарними здаються, а всередині повні кісток мертвих і всякої нечистоти. Чому він так говорив? Тому що фарисеї на той час звикли лише наглядно виконувати закон. Вони привикли, що влада в їхніх руках. А на самому ж ділі вони були далекі від Бога, і далекі від істини, знаючи, знаючи. Що перед ними є власне Син Божий, тому що вони вивчали святе Писання пророків і бачили подіяння Христа, що це власне Син Божий. Вони не могли цього не знати. Але щоб не втратити своєї влади, вони е, все-таки вирішили вбити Христа для того, щоб самим панувати. Ось е, також в великий вівторок знов Господь нагадує про страшний суд, про друге пришестя. Велика середа читається уривок з Євангелія, де Господь в Єрусалимському храмі перебуває також. До нього приводять одного чоловіка, можна так сказати, поганена на той час, так, з інших, з інших міст. Ось і Господь. Тоді говорить, що прийшла година для прославлення, для прославлення сина людського, тобто, що вже е, про Господа знають із інших земель. І тоді відбулося диво, яке почули лише учні Христові, що прогремів грім і почувся голос Отця Небесного, який сказав: І прославив, і знову прославлю. Це чули тільки учні, але це було дано для їх укріплення. Цей же день. У велику середу згадуємо про подію, яка відбулася в Домі Симона Прокаженого, так званого, коли прийшла одна грішниця і помазала ноги і голову миром Ісуса Христа, не мов би готуючи його до погребіння. Також в цей день в Євангелії згадується трішки про Іюду Іскіріотську, Юду зрадника, про його зраду, тому що він вже всереду вирішив для себе і вже переговорив з Синедріоном, що він продасть вчителя. І ось яка тут паралель проходить Христос, згадуючи про цю жінку, яка витрила своїми косами йому ноги, омивши їх миром, він сказав, що скільки буде проповідуватись Євангелії, стільки будуть згадувати про цю жінку, яка просила про помилення своїх гріхів, про відкуплення гріхів. І ось паралель з Юдою, так, добра жінка, яка кається у своїх гріхах. Іуда, який би мав би бути біля вчителя до останнього апостол, він іде на зраду. Тобто дві особистості, дві людських якості: доброта, злість, і доброта, і е зрада в цей день е показується. В ці дні також читаються так звані чотири Євангелії. Тобто, священик стає посеред храму, і е ці чотири Євангелія читаються. І люди, котрі заходять до храму, бачать цього священника, мов би колись, як заходили люди до юрисимського храму, і бачили Христа, який стоїть і проповідує. Тобто кожен день цього страсного тижня, наповнений символізмом, щось означає. щось означає, показує нам, як останні дні, останні години проводив Христос, але у своїх проповідях піклуючись і про учнів, і про майбутніх людей, показуючи свою любов. Mm -hmm. Якщо брати от до уваги таке вже побутове, так би мовити, життя християн в цей тиждень, чим вони займаються? Взагалі, підготовка до Великодня? Як вона має тривати? До прикладу, човно одноразово, до прикладу, випікати ті самі паски, потрібно тільки з чистими думками, з хорошим настроєм і так далі? Розкажіть трохи детальніше про саму підготовку. Обов'язково. Значить, в першу чергу згадаємо подальший день. Це великий четверг. Великий четверг один з найяскравіших днів цього періоду Страсного тижня, чому з найяскравіших, ми згадуємо в цей день тайну вечерю, ми згадуємо в цей день встановлення Євхаристії, тому що Господь на тайній вечері встановив таїнство Євхаристії причастя, яке до цього часу вже більше дві тисячі років е використовується в усіх церквах: православних, християнських, Так причащаються люди святого тіла і крові Господні. Наспомин про нього, як він сказав. хто це творіть на мій, на мій на спомин про мене. цей день по традиції народній, звичайно, господині у своїх домівках почали, починали пекти паски, готуватися до Великодня. Ось. Але найперше, я би хотів сказати, щоб, дорогі браті і сестри, ми повинні приділити увагу своїй душі, очищення своїй душі. Не тільки тіло, тому що народ говорить, що це чистий, великий четверг, потрібно е, омиватися. Найперше по, по, потрібно очистити свою душу. Обов'язково прийти до храму Божого причаститися. Обов'язково, Тому що ми повинні бути сопричасниками, ми повинні бути е, співподорожниками Христа у цій подорожі, в останній Його подорожі до Голгофи. Якщо ж так, то значить, ми повинні перебувати на тайній вечері разом з ним. А значить і причаститися. Ми ж не повинні бути як Іуда, який, хоч і прийняв тоді хліби вино від Христа, але не добув до кінця, а пішов до Сендрона продавати його за цих 30 срібреників. Тому ми повинні бути з Христом до кінця, до Голгофи, розіп'ятися з ним і совоскреснути з ним. Так? В цей же ж великий четверг при архірейській службі звершується омовіння ніг, так зване. Це досить древній чин, і він досить, досить цікавий, він досить зворушуючий, тому що цим чином Господь показав, що, як Він сказав, що хто хоче бути першим, хай буде останнім. Так, він показав покору перед учнями. Вставши на тайній вечері, опоясавшись рушником, почав омивати ноги всім. І пам'ятаєте, з Івангелія є такий момент, коли він підійшов до Петра, і Петро каже: Я не достойний, щоб ти мені омивав ноги. Тоді Господь каже: тоді не будеш зі мною, не будеш мати супрочастницю. Він каже: тоді не тільки ноги, а й показуй і руки, і голову омий Так? Тобто символізм. Цієї події є величним і показує усім нам, в першу чергу, бути покірним і в любові один до одного. Ось найперше, що ми повинні робити в цей е, страсний тиждень, в першу чергу, не сваритися ні з ким, допомагати ближньому. Обов'язково діла милосердя більше діл милосердя, і це е, краще очищення для нашої душі, і краща зустріч з Богом, ніж будь-які інші справи. Ми не повинні перетворюватися в євангельську марфу. Так? Коли Христос прийшов до Марфи і Марії, то Марфа почала піклуватися про господарку, про, напевно, про частування, про порядок в домі. А Марія сиділа біля Христа і слухала Його проповідь. І Христос сказав, що Марфа, ти печешся даремно. Марія ж благу частку обрала собі, яка не відніметься від неї. Тому в ці дні ми не повинні перетворюватися на марфів. Ми повинні бути. Подібними Марії, яка е, біля Господа. От ви кажете про духовне очищення, про хороше, про милосердні вчинки. Наскільки це е, от, е, про важливість поговорили, Наскільки часто люди забувають все ж таки про це? Десь у них вилітає можливо з голови? Сучасний світ і е, е, те, що нас оточує, завжди е, нас відволікає від пізнання істини, а тим більше від євангельських е, е, подій? Е, Чому? Тому що в першу чергу диявол не хоче, щоб ми е, спасались. Диявол не хоче, щоб ми були біля Господа. І тому він завжди нам буде давати якісь різні суїти, проблеми, якісь різні ситуації. Але е, це повинна все людина відкидати. Як вона повинна це відкидати? В першу чергу з молитвою. Бо коли людина з молитвою працює, є така приказка: молитва і труд. Це перетруть. Ось тоді і ми духовно і мислено наближаємося до Бога, стаємо біля нього, розмовляємо з ним, а значить, тоді не слухаємо диявольських спокус і можемо ближче перебувати зі своїм Творцем і думати, вдумуватися в ті події, які зараз відбуваються. Тобто, ми всі християни, для нас Христос є досить близьким, повинен в першу чергу бути досить близьким. Він повинен для нас стати настільки рідним і важливим, що ми повинні все відкинути а зараз думати про нього. Якщо ж ми про рідних своїх дбаємо, яких бачимо батьків, матерів, братів, сестер і любимо їх, і не доведи Боже, щось з ними стається, чи вони хворіють, або не доведи, Боже, вони помирають, ми дійсно скорбимо, правда? Якщо ж ми справжні християни, і для нас Господь близький, і ми знаємо, що зараз. Відбувається період, коли залишається фактично декілька днів до його надважких мук, то ми повинні також задуматися, хіба ми повинні в ці дні якісь веселощі мати чи задовільняти свою плоть, там мається на увазі якоюсь смачною їжею, там, забуватися про піст. Ми повинні дбати про духовне. Ми повинні згадувати про те, що яку ціну було за нас віддано, щоб нас викупити від рабства гріха. Тому що наша Пасха це в першу чергу викуплення від рабства гріха і смерті. Що таке Пасха? Пасха пішла від назви старозавітньої єврейської, єврейського свята Песах, це спомин про вихід від єгипетського рабства юдеїв, євреїв. Так? Їхня Пасха. Це було жертвоприношення ягняти, яке, тепер, яке тоді символізувало нашого Христа. Наш же Христос також віддав себе в жертву, але викупив нас від смерті, від гріха. Ось тому це досить велика ціна, бо так Бог полюбив світ, що сина свого єдинородного віддав, щоб усякий, хто вірив в нього, не загинув, а мав життя вічне. Ось яку ціну дано за всіх нас. Тому ми повинні е, також е, давати подяку за це, а подяка, яка нашими добрими ділами і духовним життям. Чи, якщо можна, от, не поговорили ми про п'ятницю, про суботу в релігійному житті. Що вона означає? Е, Велика П'ятниця це є один з найскорботніших, це є найскорботніший день у, у страсному тижні, тому що ми згадуємо в цей день якраз страсті Христові, його е, розіп'яття, Його смерть. Його погребіння. Це день, коли е, повинно бути, людина повинна провести в тиші. Цей день є найсуворіший пісний день. Взагалі, по уставу, цей день навіть забороняється вживати їжу. До, е, там, до вечора забороняється взагалі щось споживати, там, крім води. Так? Тобто людина повинна в цей день молитися, скорбити. Тому що її Спаситель іде на вільні страждання, на муки. Всі, хто е, може зараз бачити фільм Страсті Христові, я не даремно про нього згадую, е, він є найбільш наближений справді до тих подій, які відбувалися в той час. Е, настільки е, я читав і досліджував, е, справді там показані власне бічування, які пережив Христос. Там справді показано і хресну дорогу, якою він йшов і падав під важкістю Христа. Тобто, все люди можуть побачити і уявити, і оцінити настільки були важкі страждання. Тобто, наприклад, якщо для простих розбійників там, наприклад, їх бичували декілька разів, адже один удар бича прирівняний трьом, тому що там було три таких жили. На яких були прикріплені олов'яні е, такі кружальця з е, загостренням, вони впивалися в шкіру і прямо відривали цю шкіру, і з людини витікало багато крові. То Христу було призначено найбільше покарання 33 удари, які були рівні 99 ударам. Бо, по закону Моїсеєвому, не можна було дати більше, ніж 100 ударів. Тому е, йому призначили найбільшу кару. Він після того вижив. Втративши багато крові. І ще на його плечі положили частину хреста вагою в 70 кілограмів, що було доведено, і він оцими вузькими вуличками під моменти опльовування, під крики людей, він ще ніс це на Голгофу, де було його розіп'ято. Цей день є досить важким. Цей день в храмах виноситься для поклонення вірниками плащаниця. Вночі, в монастирях, в храмах служиться її погребіння. Тобто, це похорон Спасителя, як сказати, людською мовою, ближчою для всіх, це похорон нашого Бога, який відбувався тоді. Тобто, настільки тоді було важко учням Пресвятій Богородиці, так, всім тим, хто шанував вчителя, так і ми повинні розуміти, те, що цей день є досить скорботним. Його потрібно провести в молитві в подяки Богові. За те, що він постраждав і дав своє життя за нас, і про суботу, якщо можна коротко, наостанку, субота це день тиші, день, можна сказати, оплакування Христа, тому що він вже був положений в гробі, але це вже передвісник Пасхи. Христос в суботу зійшов до Шеолу, до пекла і вивільнив звідти душі праведників, які там перебували від часів Адама і Єви. Тому що до е Христової смерті, поки він не помер за всіх людей. Всі душі, і праведників, і грішників, вони сходили до пекла. Тому Господь, зійшовши туди, вивів їх всіх до раю. Тобто двері раю стали відчинені для всіх нас. Але цей день є передвісником. Церква ж не знає, коли насправді відбулося Воскресіння. Ми знаємо, що на третій день він воскрес. Але в Євангелії як написано, що рано вранці, третього дня, Марія Магдалина, прийшовши до гробу, побачила. Відвалений камінь. І зайшовши туди, вона побачила лише пусті пелени, і вчителя там вже не було. Момент Воскресіння, коли він відбувся, ніхто цього не знає, тому ми вже від Дня суботи вже живемо в такому очікуванні, передчутті, що вже ось-ось відбудеться найвеличніша подія, яка змінила історію всього людства докорінно. Так? Крім того, в цей день. Ми всі очікуємо ще одну подію, яка відбувається в святому місті Єрусалимі, це сходження благодатного вогню. Багато людей з трепетом чекає цю подію, бо є таке повір'я, що коли благодатний вогонь не зійде, то землі залишиться жити всього рік. Ну, це, звичайно, все в руках Божих, тому що є частина людей, які не вірять в цю подію, є частина людей, які вважають це просто е, чином благодатного вогня. але... Більша частина людства, всі знають і вірять, що благодатний вогонь все таки сходить на гріб Господній. Є цьому багато свідчень і єрархів, які його приймали, так колишніх патріархів єрусалимських. Є свідчення про те, як благодатний вогонь вийшов з колони при вході до храму гроба Господня. Ми всі знаємо. Хто був в Єрусалимі, наглядно бачить цю колону, всі біля неї фотографуються, всі до неї прикладаються. Ось, тобто всю, всі ці події знають. Тому субота це вже є час очікування, час очікування і вже такого, знаєте, передчуття, що ось-ось настане той момент, коли ми всі радістю друг друга обимемо і радостно во Христос Воскрес. Дякуємо вам за вашу сьогоднішню розмову, за те, що завітали, і кілька слів побажання на устану до наших глядачів. Дорогі браті і сестри. Я би хотів, щоб та пасхальна радість, яка наступає, Оселилася в ваших серцях і ніколи вас не залишала. Хоча Україна живе сьогодні під час війни, бо ворог напав на нас, і наші діти, наші батьки продовжують помирати від ворожих куль, також Україна потерпає від епідемії коронавірусу, ми повинні не забуватися, що Христос віддав своє життя за нас. І Христос обов'язково нам допоможе вистояти в цій навалі. Вистоїти в цих негараздах, і е, найперше, нехай Господь благословить усіх вас, ваші родини і сім'ї, своєю благодаттю. Його смерть не даремна. А значить, ми повинні бути справжніми його дітьми і учнями, справжніми його друзями. Так як він сказав, що не раби ви вже, тому що раб не знає, що робить його господар, а ви, друзі мої, тому що ви знаєте, хто я і ради чого сюди прийшов. Нехай благословить усіх вас, Бог. Дякую вам за те, Дякую. що завітали. Хороших свят. Бажаю нашим глядачам. Нагадаю, у гостях був в єпископ Ужгородський Закарпатський православної церкви України. Побачимось на цьому ж телеканалі. Бувайте!